Вітаю вас, журналісти «Часу новин Львів», про головні новини дня. В студії Валерій Лазарчук, вітаю вас. Грип на вістрі, або до лікаря, або можна потрапити на той світ. Той компонент, який виробить в організмі протидію імунітет саме проти вірусів грипу. Децентралізовані. Львівщину трусить крива реформа, яку ніяк не завершать. Ми будемо стояти до кінця, вони будуть змушені нас почути. Перша смерть від грипу. Від ускладнень померла мешканка Сокальського району. Кількість хворих у Львівській області вже досягла майже 17 тисяч. Учні більш ніж пів тисячі шкіл регіону на карантині. Кого грип вражає першими, в якому районі найскладніша ситуація та як вберегтися від підступної застуди, розкаже Олена Кордоба. Епідемією в області медики поки не лякають. Проте Львівщина вже переступила епідемпоріг у півтора рази. Більше половини хворих – діти шкільного віку. Саме тому стільки шкіл на карантині. Летальний випадок, який трапився в Сокалі, за словами фахівців, страшний, але повчальний. До медиків треба йти відразу. Померла жінка звернулася до лікарів через 3 дні після того, як захворіла. Вона мала хронічні проблеми з серцем. Все це призвело до ускладнень. Важко переноситься, він дає важкі ускладнення. А вакцина якраз має в собі той компонент, який виробить в організмі протидію імунітет саме проти вірусів грипу. За словами епідеміологів, вакцинація – найбільш ефективний захист від грипу. Та ця процедура рекомендована, тому кожен вирішує самостійно, як оберігатися від хвороби. Людей лякає не стільки ціна вакцини, яку треба придбати за власні кошти, скільки можливі побічні реакції. Тому більшість захищається бабусиними методами – вакцинують лише малих діток. Здоровий спосіб життя. Вакцинування наразі ще не брали жодного. Нормальне харчування, нормальний режим і все, і добрий настрій. Народні методи, напевно, що вибираємо скоріше. Які? Лимони їмо, часник. Імбир також добре, допомагає зміцнити імунітет. Мирослав працює у зоомагазині, постійно контактує з різними людьми, але грипу не боїться. Вакцинуватися не поспішає. Його підтримує і дружина. Вакцинували лише маленького сина. Якось Богу дякувати і не хворію. Є народні методи цибуля, там чесник, там 50 грам можна випити. Дитину ми вакцинували в малечий рік. Ми всі вакцини, що потрібно, робили, не боялися. Малеча перенесла прекрасно це все. Я не розумію тих людей, які просто там роздувають всі проблеми, що вакцинація – це зло. Медики переконують, реакції на вакцину від грипу, якої всі побоюються, в дітей і дорослих фіксують вкрай рідко. Вакцина на Львівщині є в аптеках. Приблизна ціна – 400 гривень. Це в рази менше, ніж доводиться витрачати на ліки. Якщо ви все ж не довіряєте медикаментам, дотримуйтеся елементарних правил особистої гігієни та збагачуйте свій організм вітамінами, аби максимально захиститися від грипу без вакцини. Починаючи від елементарного загартовування, від ведення здорового способу життя, тобто тривалості, час перебування на свіжому повітрі, відпочинок повноцінний сон, якісне харчування повноцінне, вітамінізоване, фрукти, овочі тепер є круглий рік, не так, як було, скажімо, в радянські часи. Крім того, велике значення має особиста гігієна. Як захищатися від грипу медикаментозно чи народними методами – особистий вибір кожного. Проте пам'ятайте, захворіли – на роботу чи навчання – не йдіть. Подбайте про здоров'я інших, не розповсюджуйте віруси. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів. Люди стоятимуть до останнього. Незадоволених примусовою децентралізацією на Львівщині не стає менше. Зміни до перспективного плану без урахування думки людей, ліквідація діючих об'єднаних територіальних громад або їхнє укрупнення й надалі викликає неабияке обурення мешканців області. Вони готові вдатися навіть до радикальних кроків. Новий адміністративно-територіальний устрій і ті перспективні плани, які пропонує влада, не влаштовує багатьох. Пропозиції укрупнити діючі громади, а деякі ліквідувати через їхню буцімто соціально-економічну неспроможність, мешканців області обурює. Вже й не знають, до кого стукати, бо керівництво в регіоні вкотре змінилося. Тим часом Куровицький ОТГ не до програм. Обласною радою вона була включена до перспективного плану. Але облдержадміністрація заблокувала це рішення, що призвело до акцій протесту. Виходить так, що ті, хто в парламенті негідно себе ведуть, ті, хто не поважають жінку, честь жінки, замовляючи по смс-ках, ті, хто домовляється з Москвою,
перемовини ведуть, вони не є злочинці. А громада, яка відстоює своє право, це є злочинці. Не припиняють пікетувати владні будівлі й мешканці Дублянської ОТГ, яку було створено ще у 2015 році однією з перших в Україні. А тепер її примусово хочуть приєднати до Новокалинівської об'єднаної територіальної громади. Ми будемо стояти до останнього, тому що ми не хочемо створювати нас з нуля. У нас є своя громада, є своя селищна рада, є своя школа, у нас є все необхідне. Інфраструктура, і ми просимо залишити нас у спокої. Ми будемо стояти до кінця. Вони будуть змушені нас почути. А по-іншому, я не знаю, будемо бойкотувати вибори, перекривати дороги. Вже як люди вирішать. Ми здаватися не збираємося. Не здаються і в Новострілищанській об'єднаній територіальній громаді. Мешканці за неї борються вже не один тиждень. 9 разів перекривали дорогу, але наразі достукатися до влади не можуть. Якщо ми б бачили, що це щось утопічне, звичайно, що ніхто би не стояв. Ті закиди, що хтось стоїть за гроші, це за владу, я можу вам 100% відкинути, тому що фактично всі мешканці Новострілищанської ОТГ, за виключенням кількох людей, є проти того, щоб їх приєднали до будь-якої з громад, чи Ходорівської, чи Біберської. Люди, аби відстояти своє, можуть вдатися і до кардинальних кроків. Зокрема, вже є активісти, які готові розпочати безстрокове голодування. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. Львівський обласний перинатальний центр нарешті отримав керівника. В конкурсі на посаду директора перемогла Марія Малачинська. Марія Малачинська досі очолювала Львівський обласний центр репродуктивного здоров'я населення. Також є головним позаштатним спеціалістом Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації з репродуктивного здоров'я і планування сім'ї. Свою трудову діяльність розпочала 19 років тому, закінчивши Львівський державний медичний університет імені Данила Галицького. Її бачення розвитку перинатального центру конкурсна комісія визнала найкращим і рекомендувала на посаду. Американські гірки у Львові. Саме так можна назвати провулок поблизу Грінченка. Поруч житловий будинок, і мешканці щодня мусять миритися з незручним доїздом. Транзитним водіям пощастило більше, дорогу з ямами можуть оминути. Але місцеві вже довгий час чекають ремонту, адже з роками нічого не змінюється. Історія нещасних – приблизно 300 метрів шляху і продовження рейтингу доріг Львова від Анастасії Кудлатої далі. Зиновія живе у цьому мікрорайоні вже 20 років. Розповідає, усі місцеві давно чекають хорошої дороги. Тут усього треба зробити кілька метрів. Час від часу тут латають ями, але капітального ремонту жінка не бачила вже давно. Стан жахливий. Ями самі бачите. Жахливий. І це кожен рік одне й те саме. Кожен рік одне й те саме. Не знаю. І машини зупиняються, грузові їздять, фури заїжджають. Розбивають дуже сильно. А водіїв ця дорога особливо вражає. Одним з таких постраждалих від бездоріжжя є пан Володимир. Чоловік живе неподалік провулку, тому йому часто доводиться їздити цією дорогою. Кермувальник розповідає, такі ями тут вже майже 10 років. Тут дороги немає. Це дійсно, це, як ви сказали, американські горки. Наша влада, напевно, не їздитиме дорогами, тому їм не потрібно цього. Але, напевно, потрібно їм братися вже за розум і дивитися, як живуть люди, а не як вони. Та дорога то приблизно вже десь 7-8 років, десь така є. Вона ніколи хорошою тут і не була, тому що, може, з самого початку, як тільки наложили, бачите, як люди об'їжджають. Так що тут легше по тротуару проїхати, ніж по тій дорозі. У Шевченківській райадміністрації про проблемну дорогу знають. Та кажуть, ремонт довгого в лапках провулку залежить від виділених містом коштів. В залежності від наповнення казни міста, від бюджету, тобто тут наперед не можна згадувати. І конкретно я не хотів би наперед говорити, що це буде, наприклад, через півроку, можливо, буде і швидше. Тобто на сьогоднішній день цього вам ніхто не скаже чітко. Пропозиції ми будемо подавати від районної адміністрації, відповідно, ця адреса є на порядку денному. Якщо буде достатнє фінансування, ми забезпечимо виконання робіт. Отож, є шанс, що вже цього року на провулку, що на Грінченка, зроблять капітальний ремонт. І місцеві та інші львів'яни зможуть спокійно пересуватись дорогою. Нагадую, якщо ви знаєте у місті Лева вулицю, що потребує ремонту, пишіть у Фейсбуці в групу «Рейтинг доріг Львова». І ми обов'язково відреагуємо. Анастасія Кудлата, Анатолій Лопатченко, Час новин, 5 канал, Львів. Добиті дороги, старі автобуси та незаконні забудови – саме такі скарги львів'ян на міську господарку переповнюють гарячу лінію міста. Чому люди бідкаються, а влада розводить руками? Далі у сюжеті.
Вічна, мабуть, біда, на яку скаржаться львів'яни – погані дороги. Особливо у житлових районах, як от на Левандівці, Підголоско, Збоїщах, Трускавецькій і деяких сихівських вулицях. Туди поки не дісталися міські чиновники, бо ремонтують центральні шляхи. Хоча на ремонт доріг місто цьогоріч має майже 1,5 мільярда гривень. Але на периферію знову грошей нема. Дороги деякі, сміття місцями. По тих поганих дорогах ще й доводиться їздити у некондиційному громадському транспорті. Маршрутки переповнені. Так, недавно їхала однією, то розсипалася по дорозі. 14-й, то ще на Сахів їде. Це взагалі. Нарікають мешканці Львова і на ціну квитка. Вона зросла, а рейсів не додалося. Не завжди відповідає графіку, можна дуже довго чекати і не дочекатися. Ну, я переважно їжджу на трамваях і часто дуже, коли 5 трамваїв в одну сторону, а в іншу сторону – нуль. І на своїй автівці у Львові далеко не заїдеш. Про комфорт водіїв у мерії теж не поспішають дбати. Щоб ремонти робили якісь по-людські, дороги робили, щось кажуть, ну де би машину було припаркувати, бо з парковками чим раз машини збільшуються, а з стоянок ну, нема ніде. Я ось 2 години їздив по центру, щоб машину припаркувати. Усі скарги та пропозиції, як міськраді розпочати працювати все ж для людей, львів'яни пишуть на гарячу лінію міста в соцмережах, телефонують і надсилають листи. Та більшість звернень залишаються без відповідей і без дій. Якщо мешканець погоджується з виконанням, це звернення оператором гарячої лінії міста знімається з контролю. Якщо мешканець не задоволений або взагалі роботи не виконані, це звернення ми знов надсилаємо до виконавця повторно. Гарячої лінії для скарг виявилося недостатньо, аби мешканцям відремонтували дороги, прибрали сміття перед будинком чи заборонили незаконне будівництво. Можливо, нова послуга так званих доносів на міських чиновників змінить ситуацію. Адже відтепер львів'яни зможуть поскаржитися на недобросовісних чиновників ледь не у кабінеті мера. Каратимуть чи ні тих, хто не дбає про благоустрій своїх районів, чи неправильно використовує бюджетні кошти, або ж це чергова імітація ефективної роботи, поки невідомо. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів. Серйозні кримінальники нарешті потрапили до лап поліціянтів. Підозрювані були неодноразово засуджені за вчинення тяжких злочинів. 4 чоловіків обчистили офіс, квартиру та СТО наприкінці минулого року. Викрали стартовий пістолет, 8 тисяч доларів, прекрасна суму 200 тисяч гривень. Також з цих приміщень вони винесли 2 сейфи, в одному з яких було 70 тисяч гривень. У чоловіків було 2 машини, які вони спалили, аби знищити сліди. Їх можуть посадити на 12 років. Убивче графіті. Львів постійно потерпає від страшної реклами наркотиків на стінах будинків. Поліція, спеціальні служби та громадськість начебто систематично борються із злом. Втім, нарконаписів на стінах лише більше. Ось таку незаконну рекламу наркотиків повсюдно можна зустріти у Львові. Так, це не просто хуліганство, це не творчі графіті, це масована атака на життя та здоров'я наших мешканців, наших дітей. Чому досі ці написи паразитують на стінах будинків, парканах, вітринах нашого міста? Діти є дуже цікавими до цього нового і також являються активними користувачами соціальних мереж. Тому вони в першу чергу можуть потрапити у ланку, у пастку наркозлочинців. Різноманітні надписи на фасадах будинків чи магазинів можуть свідчити про те, що потрібно зайти в спеціальну соціальну мережу і перейти на дану ссылку і відповідно отримати заборонений продукт. У центрі міста замалювали уже близько 300 написів. Та загалом статистика дуже невтішна. Усього по Львову таких рекламних горе-вісточок понад 1000. Особливо небезпечною щодо наркопромоції правоохоронці називають Левандівку. Тому вирішили розпочати безстрокову кампанію замальовування таких написів. Долучитися може кожен небайдужий мешканець. Львівський обласний центр наукової творчості та технічної учнівської молоді, обласний учнівський парламент спільно із управлінням протидії наркозлочинності першими вирушили робити замальовки. Школярі кажуть, підтримують такі акції і на камеру божаться. Цураються отрути. Їх це абсолютно не цікавить, вони проти розповсюдження наркотиків таким способом, тобто телеграм, різні телеграм-канали. І якщо б була така можливість, то вони б долучилися до цієї акції. Втім, на замальованих ще учора місцях постають нові написи. Тож, чи можливо цілковито знищити рекламки з адресами телеграм-каналів, запитання швидше риторичне.
Ми кожен день здійснюємо аналіз і моніторинг інтернет-ресурсів, вживаємо заходи щодо встановлення причетних до цього осіб, документуємо і відповідно здійснюємо заходи щодо затримання вказаних осіб причетних до збуту наркотиків з використанням мережі інтернету. Залишається сподіватись на більш успішну роботу поліції, адже коли наркоторговців посадять за грати, то й малювати адреси із продажу дурману буде нікому. Орест Маєвський, Андрій Борисов, Час новин, П'ятий канал, Львів. На цьому у мене все. Гарного настрою, приємних новин. Залишайтеся на П'ятому і нехай щастить.